Дуже багато ажіотажу в Виноградівському районі визивають ці збори з резервістами. Значить, збори з резервістами оперативного резерву першої черги – це ті люди, які мають бойовий досвід, відслужили під час мобілізації у зоні проведення або не відслужили в зоні проведення, просто під час мобілізації відслужили і звільнилися, стали на облік. Командир частини, в якого вони проходили службу, зарахував їх оперативний резерв. На випадок, якщо йде в нас виводиться воєнний стан або загроза там вторгнення, або ще якісь такі заходи, які вже пов'язані з напругою не тільки, як кажуть, сільського господарства, а й Збройних сил України, то ми маємо чітко усвідомлювати задачу, яка стоїть перед резервістами оперативної черги першої. І що, зараз настав такий момент? Ні, пояснюю. Зараз керівництвом держави і Міністерством оборони прийнято рішення щодо проведення зборів, зборових заходів з резервістами оперативної резерву першої черги. Для того, щоб ті навики, які вони здобули під час проходження служби, участі в АТО, бойових дій, вони не загубили. Збори проводяться протягом 10 днів плюс-мінус дорога. В першу чергу ми відправляємо, сьогодні у нас буде відправка офіцерів запасу, це в районі до 10 чоловік. Сьогодні? Так. Скільки ще буде тривати виконання цього державного завдання? Значить, ці зборові заходи заплановані, затверджені керівництвом держави ще в грудні місяці 2015 року. Тобто це не такі заходи, що от ми собі вирішили зараз людей десь зібрати і відвезти туди. Це заплановані державові заходи, які вже відбулися на Чернігівській області, на базі Чуївського полігону. От. А зараз проводиться в оперативному командуванні захід для всіх угрупувань, підрозділів і управлінь військових частин, які знаходяться в їхньому підпорядкуванні. На даний момент інформації щодо оголошення сьомої черги мобілізації немає. В інтернеті ви самі бачили, і з тих керівних документів, які знаходяться і розпорядження у нас в військовому комісаріаті, станом на сьогоднішнє число сьома черга мобілізації не оголошена. І зі слів міністра оборони, як ви чули, і поки що не планується. Зборові заходи проводяться для того, щоб випадок введення воєнного стану або початку масштабних бойових дій у нас був резерв, оперативний резерв, який вже має бойовий досвід, брали участь в антитерористичній операції. Вони зараз підуть протягом 2 тижнів, відновлять свої навики, які десь подзабули, поспілкуються зі своїми товаришами. Я впевнений, що вони там зустрінуться. І де проходили? Зарплата їм збережеться? Заробітна плата їм збережеться. Ті, що стоять на біржі, також будуть продовжитися ті виплати в центрі зайнятості протягом року, які їм згідно законодавства, як кажуть, передбачені. Керівники підприємств повідомлені згідно керівних документів і законодавства, їм відправлені на підприємства повідомлення, звідки у нас, наприклад, призиваються на збори військовозобов'язані. Тобто, якби, ну, проблем немає з законодавством. База потрошки починає відновлюватися, саме законодавча, під проведення цих зборів і взагалі під функціонування Міністерства оборони. Я би сказав так.